Шпинатно-м'ятні бисквітні коржі. До речі, шпинат в коржах зовсім не відчувається. Він лише робить бисквіт соковитим з гарним смарагдовим кольором. Лаймова м'ятна начинка на білому шоколаді, крем-чіз на білому шоколаді та полуничне конфі. Що може бути краще в спекотну літню пору? Цей в міру солодкий та освіжаючий торт дуже легкий у приготуванні. Звичайно, якщо дотримуватись всіх кроків у рецепті. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. А розпочнемо ми з вами з приготування тієї самої освіжаючої лаймово-м'ятної начинки. Для початку потрібно зняти цедру з одного лайма. Знімаємо тільки верхній зелений шар. Від білого шару начинка буде гірчити. Дуже мені подобається в ці моменти аромат від цитрусових. Та ось скільки в нас вийшло цедри. Також нам потрібно вичавити сік з нашого лайма. Розрізаємо лайм на половину та вичавлюємо сік. Далі в ось такий високий мірний стакан відважуємо потрібну кількість білого шоколаду. Сюди ж додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури. Також сюди йде листя м'яти та цедра лайма. Після цього в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та нагріваємо вершки до температури 60 градусів. Виливаємо наші нагріті вершки у мірний стакан до решти інгредієнтів та чекаємо буквально декілька секунд, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Після цього пробиваємо все погружним блендером до однорідності. Також нам потрібно розтопити на водяній бані набрякший желатин. Перед приготуванням залила желатин холодною водою, та до цього моменту він вже набряк і з ним можна працювати далі. Розмішуємо розтоплений желатин до однорідності. Розтоплений желатин додаємо в наш м'ятний ганаш. Ще раз пробиваємо все блендером до однорідності. Також сюди ж виливаємо сік лайма та пробиваємо м'ятну лаймову начинку до однорідності. Зовсім трішки. Переношу для зручності готову начинку в одноразовий кондитерський мішок. Точніше, ще не зовсім готову, вона ще має стабілізуватись, тож кладемо її в холодильник мінімум на 8 годин. Тим часом перейдемо до приготування полуничного прошарку. Зараз якраз в розпалі сезон полуниці, тому свіжу ягоду я промила та просушила та пробиваю полуницю погружним блендером в пюре. Люблю пору ягід, аромат просто неймовірний. До полуничного пюре додаємо цукор та картопляний крохмаль. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Ставимо ковшик з полуничною масою на трішки менше, ніж середній вогонь, та варимо наше конфі до загустіння, постійно помішуючи вінчиком. У мене на це пішло хвилин 5. Переношу свою полуничну начинку для зручності в кондитерський мішок. Залишаю її в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. А коли це сталося, ставлю її в холодильник на ніч для повної стабілізації. Тож продовжила приготування свого торта вже на наступний день. І перше, що нам треба зробити, це приготувати крем, з допомогою якого ми будемо збирати торт. В діжу міксера відважила потрібну кількість крем-сиру. До крем-сиру додаю ганаш на білому шоколаді, який я зробила в той день, коли й інші начинки. Та він в мене стабілізувався в холодильнику цілу ніч. На каналі вже є дуже детальне відео з рецептом приготування цього крему, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Ну а шпинатний бісквіт ми з вами готували в минулому відео, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Бісквіт вийшов і справді дуже соковитий, з таким гарним смарагдовим кольором. До речі, без барвників. І я його розрізала на 4 рівненьких коржа. Збирати я свій торт буду в роз'ємному кільці зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крем-чізу на білому шоколаді, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший шпинатний бісквітний корж.
Під розмір коржа підганяю роз'ємне кільце. На бисквіт викладаю равликом шар крему. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. З цього ж крему робимо бортик. Оскільки полуничних прошарка має бути 2, тому спочатку відважую, скільки вийшло полуничного конфі всього. Цю кількість ділю на 2. Ставлю підложку з початком торта на вагу та викладаємо всередину бортів половину полуничної начинки. Розрівнюю начинку ложечкою та повертаю підложку знову на поворотний столик. Викладаємо наступний бисквітний корж. Оскільки бісквіт вийшов сам по собі достатньо вологий, нічим його не просочую. З крем-чізу на білому шоколаді робимо відразу бортик. А всередину викладаємо нашу лаймово-м'ятну начинку на білому шоколаді. Начинка гарно стабілізувалась, тому не вийшло викласти її рівномірно. Але думаю, що це не проблема. Її можна розрівняти ложечкою. Викладаємо третій бісквітний корж. На бісквіт викладаємо равликом крем-чіз та розрівнюємо його ложечкою. З цього ж крему робимо бортик. Та всередину викладаємо другу половину полуничної начинки. Розрівнюємо її теж ложечкою та кладемо останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо його в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а слідуючий день можна насолодитись смаком торта. Подивіться, який гарний розріз у торта. Такий яскравий та насичений, виглядає дуже апетитно. Додам лише, що торт вийшов і справді такий по-літньому легкий та освіжаючий. Він дуже вдалий у спекотну погоду. Спробуйте самі приготувати та покуштувати цю смакоту. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свої враження від цієї начинки для торта. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!